Ріона прожила з чоловіком 14 років і народила йому 4 дітей. У 37 жінка перенесла інсульт і її паралізувало. Замість підтримки від чоловіка Ріона отримала документи на розлучення і погрози забрати дітей. Та жінка не впала у відчай. Почала активно займатися спортом. Лікарі пообіцяли, що вона зможе ходити через 6 місяців. Та через деякий час Ріона зрозуміла, що їй важко займатися самотужки, і почала шукати тренера. На її оголошення відгукнувся колишній спортсмен Кіт Мейсон. І з його допомогою жінка швидко стала на ноги. А ще вони закохалися одне в одного і стали жити разом. Ріона дістала право опіки над своїми дітьми. Все, що відбувається з нами, на краще.